На Волині однією з найприбутковіших справ є копання бурштину. На Сході непогано заробляють на вугіллі. А що дає надприбутки на Поділлі? З урахуванням того, що Хмельниччина є аграрною областю, хтось скаже, гарний зиск мають агрохолдинги. Так, але навіть там з однієї вкладної гривні навряд чи можна заробити 5. То яка справа дає такі прибутки? Сьогодні мова піде про водойми. Тож скільки можна зробити на рибі і як уникають оподаткування мільйонів, розбирався Центр журналістських розслідувань. 5 жовтня ветерани АТО повідомили, що у селі Гриценки Красилівського району ведеться незаконний спуск води та вилов риби. Знімальна група Центру журналістських розслідувань виїхала на місце. Активісти разом з поліцією затримали 2 вантажівки, наповнені рибою. Одній автівці вдалося прослизнути ще до приїзду правоохоронців. Так, ми працюємо, це наша заробітна плата. Всі питання до ПАТ Хмельницької області. Ви офіційно там працевлаштовані чи як? Чи ви просто які? Чи ви наймані? Ну, ми допомагаємо, да, виловлювати рибу, затягуємо, ви, так. Ви найманий працівник чи ви працевлаштовані там професійно? Найманий. Тобто у вас є договір оренди, що про найм, так? Ну, це я не знаю, це до них питайтесь. Якщо ви найманий працівник, має сподобатися договір. Цей договір підпише ПАТ Хмельницький бос і ви. У вас є цей договір? Ми допомагаємо там на вилові, ми допомагаємо, тому що хлопці попросили виловити рибу. Це наша зарплата. Я до ПАТ Хмельницький. Все, хлопці, я більше нічого не знаю. Супроводжую машину. Такі пояснення не задовільнили ні поліцейських, ні ветеранів АТО. Тим більше, що жодних документів на вантаж ні у водіїв, ні у супроводжуючих не було. Вот сегодня ночью были сорваны заставы, приехали утром, рыбаки обловили ставок. Это державная власть, принадлежащая державе, громаде. Ну, здесь ребята зарыбливают 4-й год подряд, без належних документов, без ничего. Спускают ставок незаконно, получают сумасшедшие прибыли, не платят ни податки. Все это все прекрасно знают. А в селі Гриценки замість ставку на кілька десятків гектарів за ніч утворилося болото відповідної площі. Рибу вилавлює Ткаченко Олександр, ПАТ Хмельницькрибгосп, бригадир ПАТ Хмельницькрибгосп. Це вся Хмельницька область поражена цим спрутом, ПАТ Хмельницькрибгоспом. Вся Хмельницька область, яка має 6200 гектарів чистого плеса, не платить ні податки, нічого не платить, відкрите кримінальне на них провадження за несплату податків. Суми з несплати податків у даного публічного товариства сягають мільйонів гривень. Що стосується перевірки по даному підприємству, то вона була проведена на підставі ухвали слідчого судді по кримінальному провадженню. Відповідно, фіскальною службою було донараховано суми, які були не сплачені за користування водними плесами і, відповідно, сума склала понад 8 мільйонів гривень. Це несплата земельного податку, яка була відображена в акті перевірки. Дане підприємство займається вирощуванням риби, ну, його податкова історія не настільки блискуча. Ветерани АТО твердять, водойми просто грабують. У Красилівському районі ставки курує уже вищезгаданий бригадир ПАТ Хмельницькрибгоспу Олександр Ткачук. Об'їздивши всіх голів селищних рад, всі кажуть, що керує всім тільки Ткачук Олександр. Ось. І коли у нього запитали, що на яких підставах, він каже, я там числюся і я маю віддавати в ПАТ Хмельницькрибгосп кожен рік 60 тонн риби. Куди ця риба йде, хто її продає, які накладні, ніхто не знає. А хто такий пан Ткачук і яке він має відношення до ставків? Олександр Ткачук, колишній директор Антонінського рибгоспу, вже кілька років як перебуває на посаді бригадира ПАТ Хмельницькрибгоспу. Саме під керівництвом пана Ткачука спускалися ставки у селі Гриценки, і саме він був супроводжуючим у першій вантажівці, котра перевозила рибу, і якій вдалося прорватися крізь облогу активістів. Добрий день, Михайло Жила, Поділля Центр. Скажіть, будь ласка, що це ви за рибу везете? Товарний корм. І що? У вас документи на рибу є? Як бачите, розмова з бригадиром рибгоспу не вийшла. Однак давайте зупинимось детальніше на ПАТ Хмельницькрибгоспі. Публічне акціонерне товариство «Хмельницьке виробниче сільськогосподарське рибоводне підприємство», розташоване у Меджибужі Летичівського району, кінцевими бенефіціарами якого є 2 мешканці Києва. На початку року при облдержадміністрації засідала спеціально створена комісія по питанню щодо ситуації по цьому публічному товариству. Тоді представники ПАТ Хмельницькрибгоспу прозвітували про вилов
30 тонн риби. Це за 2016 рік на території всієї області. А за нашими даними, це публічне товариство веде господарську діяльність на понад 6 тисячах гектарах водного плеса. Але повернімося до ставків на території Гриценківської сільради. За словами Гриценківського голови, усіма водоймами, котрі належать громаді, користуються незаконно. 4 роки вже, відколи з 13 років припинений договір оренди з Красилівською районною державною адміністрацією, ці не виходить, не сплачується оренда ні в сільську раду, ні в державу, нікуди. Ці ставки використовуються просто незаконно, без всяких правонаступлюючих документів, юридично не оформлені. Громада села Гриценки намагалася хоч якось завадити браконьєрам. І навіть досягла у цьому певних результатів. Однак людей обманули. От ми в прошлому році також робили, виходили з людьми, забороняли спуск води, але коли ми, не можуть люди стояти цілий день, а вони от нічний час, поки ми постояли, вроді би в'їхали, рішили це питання, виїхали тоді, також працівники поліції ми визвали. Вони сказали, все добре, спускати не будемо, рано приходимо, вода спущена. Всі їх знають, це ж прекрасно, знаєш, що на даний момент з тими ставками нашими опікується громадянин України Ткачук Олександр Сергійович. Жителі вважають, спуск води у ставках тягне за собою іншу проблему – відсутність води у криницях. Ви бачите зараз ось цей ставок, і вони йдуть каскадом. Дальше йде ще один ставок і ще один ставок. І вони зараз їх будуть, той ставок буде спускатися, ця вода буде наповнятися, і ще один ставок спустять, опять вивезуть незаконно рибу. Нету ні документів, нічого нету. Я просто підчеркую те, що громадам в громаді, от Грицівка в громаді, нету в колодцях води. Це знає екологія, це знає наш уважаємий губернатор. Забігаючи наперед, скажу, усі 3 ставки у селі Гриценки та 4 у селі Тріски, що територіально відносяться до Гриценківської сільради, були спущені, риба вивезена, а до бюджету не сплачено жодної копійки податків. Загалом, аби користуватися водним об'єктом, необхідно отримати певний перелік документів. Фактично, для користування водним об'єктом вам можна виділити декілька етапів. Перший етап – це отримання правовстановлюючих документів на водний об'єкт. Зокрема, на даний момент це є договір оренди водного об'єкта. Після отримання даного договору робиться дозвіл на спецводокористування, який є єдиною підставою для спуску і набрання води і використання даного водного об'єкта. Потім, чи то на підприємстві, чи то як фізична особа, робиться графік проведення спуску води. Дозвіл на спуск води на водному об'єкті села Тріска виданий одній особі, а фактично заставки підняли і виловили рибу зовсім інші люди. Тому по облову саме в селі Тріска я можу сказати наступне, що на даний момент дозвіл на спецводокористування є тільки один, який виданий на ім'я Яковчука Віктора. Без даного дозволу будь-які дії проводити або господарську діяльність, або спуск і напуск води на даному ставку в селі Тріска неможливо. То яка ціна питання і скільки можна зробити, скажімо, на ставку площею у 20 гектарів? Петро Гірко працював на Олександра Ткачука 4 роки і знає усі подробиці. Ткачука працював я 4 роки. Ви офіційно були працевлаштовані? Ні. Тут 21 гектар і 4, 21,4. Ми брали 8 тонн заробка, але зараз перейшло на товарну. Товарної, не знаю, 18 здавали. Це сонна риба. Карась, окунь там. А скільки такої риби ви вилавлювали? Більше вийшло десь 25. Тобто зі ставку площі 21 гектар. Щорічно виловлювали 18 тонн товарної, а це 1,5-2 кілограмова щука, товстолоб, короб і амур. І до 25 тонн так званої сорної риби – окунь, карась, плотва. І з урахуванням того, що оптова ціна товарної риби складає 35 гривень за кілограм, а сорної гривень 20, то лише з 21 гектара плеса заробіток склав понад 1 мільйон гривень. І навіть якщо відкинути витрати, то і тоді сума вражає. ПАТ «Хмелісрибосп» з 2013 року, щоб розуміли, жителі Хмельницької області не платять ні копійки з 2013 року за користування цими заставками. Вони їх захватили незаконно, нету ніяких документів, не платять ні копійки податків і грабять нашу Хмельниччину. Мільйони доларів уходять із державного бюджету Хмельницької області на карман нашим чиновникам. Незаконний скид води відбувається і в ставках на території Антонінської селищної та Печерської сільради.
до Антонінської селищної звернення не було від ПАТ «Хмельницький рибгосп» на скидання води, ні, наскільки я телефонувала в сектор цивільного захисту до Сокола Сергія Анатолійовича, теж не було звернення на скидання води. Самовільний спуск води. Нема ні рішення громади, нема ні дозволу ніяких. Скільки з цього ставка, який прибуток? Ну, я не знаю, на мою думку, тут мільйони. Громади, так. Да. Вони хочуть ставок вернути в село і щоб і ловити вільну рибу. У Красилівському райвідділі поліції відкрито кримінальне провадження з незаконного використання земельних ділянок водного фонду. В слідчому відділенні Красилівського відділу поліції розслідує кримінальне провадження за статтею 364 значком 1 Кримінального кодексу України по факту зловживання службовим становищем службових осіб, по факту заняття земельних ділянок без правостановчих документів по ПАТ «Хмельницький рибгосп». Надані листи в Красилівську адміністрацію про нарахування збитків. А поки нараховують збитки, водними об'єктами продовжують користуватися незаконно. Усі намагання зв'язатися з керівництвом ПАТ «Хмельницький рибгоспу» виявилися марними, а два інформаційні запити, надіслані на їх адресу, так і залишилися без відповіді. Зібраний нами матеріал значно перевищує ліміт однієї програми. Тож у наступних випусках Центру журналістських розслідувань ви дізнаєтесь, хто у високих кабінетах кришує рибну мафію та наслідки господарювання нечистих на руку ділків. А також дізнаєтесь, як доведені до відчаю люди просто вигнали гори орендарів з найбільшої в області закритої водойми. Дізнаєтесь і про погрози та навіть замах на вбивство ветеранів АТО, котрі намагаються вивести з тіньового обороту сотні мільйонів гривень. З вами був Центр журналістських розслідувань. Бережіть себе.